людською зробила? За що, Україно, ти кров людською напита? Навіщо земля твою горю страшно горита? Ніколи дитину мені до цього не хотіла, щоб сила ворожа на груди мої наступила, щоб спрагно впивалася вона в мої жили, щоб падали сльози мої та ще свіжі вогни. Та як же нам бути, як діяти нам, землі мати? Як військо вороже нам вкотре із степи загнати? Як катові ясно сказати, моя мила, не станеш ніколи притерти на свої коліна? Ти сильна й мудра, ще юна, моя Україна, і діти твої мріють дихати повно і вільно. Моє серце – це ви, воно нині мільйони частин. Дуже важко щодень ваш численно втрачати, але мушу назавжди честь здолати. Щоб прокинувшись, ви усміхнулися ясному сонцю, щоб і діти спокійно дивились у рідне віконце. Я сильна й мудра, ніколи ніким не здолана, бо невірний народ –